Сьогодні 13 жовтня і, як завжди у цій порі, на телеканалі М-Студіо до вашої уваги добірка свіжих новин. У студії Михайло Щоголєв. Вітаю. Сьогодні йтиметься про таке. Голова МЗС України Павло Клімкін зустрівся з угорською спільнотою в Ужгороді. День захисника України почали відзначати в Закарпатському військовому ліцеї. Закарпатці продовжують хворіти на кір. З початку року 3000 випадків. Закарпатський обласний театр драми та комедії «Угустя» презентував другу виставу. Рішення РНБО про невідкладні заходи щодо захисту національних інтересів на півдні та сході України у Чорному та Азовському морях і Керченській протоці ввів у дію президент Петро Порошенко. Про це йдеться в указі президента від 12 жовтня. Частина доручень Радбезу таємні. На засіданні РНБО серед іншого йшлося, що представники Російської Федерації розгорнули незаконну господарську діяльність та видобуток корисних копалин на окупованих територіях, у тому числі на шельфах Чорного і Азовського морів, і браконьєрський вилов морепродуктів в українській економічній зоні. Також Росія створює військове угрупування поблизу українських кордонів і активізувала діяльність своїх спецслужб проти України. За підсумками засідання РНБО доручила Кабінету міністрів підготувати претензії України до Російської Федерації і внести зміни до законів про внутрішні води, територіальне море та прилеглу зону України, а також щодо захисту державного кордону. Всеукраїнський об'єднавчий собор Українська Православна Церква Київського Патріархату хоче провести найближчим часом. На ньому мають обрати і голову єдиної помісної української церкви. Про це розповів речник УПЦ КП Євстратій Зоря. Найбільш логічним місцем, де може відбутися об'єднавчий собор, є собор Святої Софії у Києві, як головна історична митрополича предстоятельська кафедра для Київської церкви. А коли це залежатиме від нас, сказав Зоря. Він зазначив, що це має відбутися якнайшвидше, щоб уже до наступного засідання Священного Синоду і Константинопольського Патріархату, яке відбуватиметься у другій половині листопада, ми могли прийти з добрими плодами нашої домашньої праці. Нагадаю, після прийняття томосу про автокефалію для України Вселенським Патріархатом для створення помісної церкви має відбутися собор. Умови об'єднання мають визначити Українська Православна Церква, Українська Православна Церква Київського Патріархату і Українська Автокефальна Православна Церква. Україна та Угорщина порозумілися та хочуть відновити добросусідські відносини. Про це сказав під час візиту до Ужгорода міністр закордонних справ України Павло Клімкін. На зустрічі із представниками Товариства угорської культури Закарпаття торкнулися й теми подвійного громадянства, зокрема і списку миротворця. Павло Клімкін зауважив, що сайтів є кілька, і вони були створені для боротьби з російською агресією. При цьому невідомо, звідки в них дані, а покарання за подвійне громадянство немає. Своєю чергою голова Товариства угорської культури Закарпаття Василь Брензович сказав, щоб закарпатські угорці могли вчити українську мову, не вистачає вчителів, підручників, словників та методики викладання. Українізуватися угорська спільнота Закарпаття, за словами Брензовича, не хоче, бо бажає зберегти свою культуру. При цьому вони мають на меті інтегруватися у суспільство. Оприлюднення сайтом «Миротворець» списку осіб з угорським громадянством не може бути причиною звільнень із роботи, заявив голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Однак це стане підставою для перевірки, яку й проводить обласна адміністрація. За її результатами уже виявлені три особи, які є працівниками Берегівської та Виноградівської райдержадміністрації і мають статус державних службовців. Займати посади їм забороняє закон України про державну службу. Усі троє особисто визнали, що мають угорське громадянство та звільнені з посад. Москаль зазначив, особи зі списку, котрі займають посади в органах місцевого самоврядування, а також у сфері освіти, медицини, соціального захисту тощо, навіть у разі підтвердження наявності угорського громадянства не можуть бути звільнені, оскільки для цього немає правових підстав. Це ж стосується і численних депутатів. Як бути з цими людьми, має визначити Верховна Рада. Аналіз списку вказує, що найбільше депутатів, котрі затвердженням сайту мають угорське громадянство, належить до політичної партії «Єдиний центр». За попередніми даними, це депутати сімох місцевих рад, йдеться в повідомленні Москаля.
Крім того, голова обладміністрації стверджує, частина людей у списку не є уродженцями Закарпаття та не володіють угорською мовою. Це значить, що вони отримали угорське громадянство за шахрайськими і корупційними схемами, або що оприлюднена сайтом «Миротворець» інформація недостовірна. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення з 13 жовтня починає проводити моніторинг ефіру телеканалів щодо дотримання ними мовних квот. Перші результати будуть презентовані за 6 тижнів. Загалом перша хвиля моніторингу всіх загальнонаціональних, регіональних, місцевих і супутникових телеканалів триватиме щонайменше 6 місяців, пояснив член Нацради Сергій Костинський. Згідно із законом, який передбачає запровадження мовних квот, на супутникових телеканалах має бути не менше 75% україномовного контенту протягом тижня із 7 до 22 години. Місцеві ж телерадіокомпанії повинні транслювати не менш ніж 50% ефіру українською мовою. При цьому під квоти не потрапляють передачі та фільми, виготовлені до 1 серпня 1991 року. Їх достатньо субтитрувати українською мовою. 19 жовтня розпочнеться всенародне обговорення нового економічного курсу на спеціально створеній інтернет-платформі. Про це повідомила Юлія Тимошенко на прес-конференції у Дніпрі. Кожен зможе зайти на сайт, внести свої пропозиції, які будуть промодеровані і детально вивчені. Ми хочемо, щоб до президентських виборів країна знала в деталях, як виглядає новий економічний курс. І щоб кожен українець розумів, що політичне рішення призведе до чіткої, стрімкої стратегії зростання України, як конкурента у світі, як сильного економічного партнера, як країни, яка покінчить з бідністю і корупцією, наголосила Тимошенко. Серед ключових завдань нового економічного курсу політик назвала забезпечення українців доступним житлом. Треба зробити всього 3 речі для тих, хто хоче сьогодні купити житло, дати можливість купити його без першого внеску. Іпотечний кредит мусить мати європейську ставку не більше 2-3%. Цей кредит має бути довгостроковим на 20-30 років, якщо цього захоче родина, для того, щоб вона могла купити житло, пояснила лідер Батьківщини. Паралельно, на її думку, держава повинна зняти бюрократичні дозволи та вимоги з галузі, які змушують будівельників віддавати корумпованим чиновникам усіх рівнів до 50% собівартості. Напередодні Дня захисника України у Закарпатському обласному ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля відбулися урочистості. Ліцеїстів привітали керівники закладу і почесні гості. Серед них – ветерани, представники прикордонної служби, легендарної 128-ї бригади та міської влади. Детальніше про святкову програму у сюжеті. Вихованці Закарпатського ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Красного Поля вишикувалися у шеренги. Звучить гімн України, так стартували урочистості з нагоди Дня захисника України. Слава вам, як майбутнім захисникам України! Слава теперішнім захисникам України! Слава Україні! Героям слава! Урочистості з нагоди Дня захисника України оголошую відкритими. Вітальні слова від почесних гостей лунали для майбутніх захисників країни. Спокон віків, ще з часів Київської Русі, на свята Покрови Пресвятої Богородиці наші пращури вшанували воїнів-захисників. Козаки вважали її своєю захисницею. Я глибоко переконаний в тому, що ті, хто стоять в цьому строю, в майбутньому стануть мужніми, справжніми воїнами нашої батьківщини. Багато воїнів 128-ї дивізії поклали свою голову за нашу незалежність. Багато випускників вашого ліцею зараз проходять службу на фронті. Хай їх оберігає Свята Богородиця, хай буде мир у нашій країні. Хочу побажати вам здоров'я та наснаги в учобі. Завжди пам'ятайте, 128-ма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада – одна з елітних підрозділів наших Збройних сил України. Тому, хто захоче пов'язати шлях з нашою бригадою, будь ласка, завжди двері для вас відкриті. Бажаю вам всім здоров'я, миру, щедрої долі, стійкості духу і успіхів ім'я процвітання нашої держави. Слава Україні! Героям слава! 175 вихованців сьогодні навчаються у ліцеї-інтернаті, аби у майбутньому гідно захищати Україну. Ми б хотіли вкласти до наших вихованців уміння
думати і виконувати накази осознано, да. Не виконувати тих кримінальних або преступних наказів. За досягнення у навчанні, військовій підготовці та спорті найкращих майбутніх захисників країни відзначили грамотами, нагородами, званнями і бурхливими оплесками. А ліцеїсти, в свою чергу, продемонстрували гостям здобуті навички. Підрозділи Чопського прикордонного загону отримали 7 нових позашляховиків. До Дня захисника України ключі від автомобілів Renault Duster вручив керівникам відділів начальник загону Юрій Михайлюк. Сертифікати на машини очільнику військової частини передав голова Державної прикордонної служби Петро Цигикала. Дастери підвищать технічні можливості підрозділів охорони кордону та мобільність прикордонних нарядів. Під час урочистої церемонії та перед виїздом автомобілів капелан Чопського загону Сергій Ємець освятив позашляховики на довгу та безпечну службу. Закарпатці продовжують хворіти на кір. Протягом року медики фіксують більше 3 тисяч таких випадків. Цифра значно більша, ніж торік, а 80% хворих – це діти. Єдиний район Закарпаття, де не було зареєстровано хворих на кір – це Берегівський. А протягом останніх тижнів свіжі випадки виявили у селі Білки, що на Іршавщині. Закарпатці й надалі хворіють на кір. Протягом року більше 3 тисяч випадків фіксують медики. Цифра значно вища, ніж за аналогічний період року минулого. З них 80% – діти. Єдиний район в області, де не зареєстровані хворі – це Берегівський. Протягом останніх тижнів нові випадки у селі Білки, що на Іршавщині. За останні 2 тижні ми отримуємо екстрені повідомлення про випадки кору, в тому числі із села Білок Іршавського району. Зараз ця інформація аналізується. Наразі ми маємо інформацію про 14 випадків з кінця вересня. Кір – одна з головних причин дитячої смертності у світі. Захворювання проявляється високою температурою, нажитим кашлем, висипом. Недуг дає ускладнення пневмонії або ж може викликати ураження головного мозку. Передається повітряно-крапельним шляхом. Єдиний метод профілактики захворюваності – вакцинація. Але незважаючи на те, що вакцина зараз є наявна в закладах охорони здоров'я, і вона є в великій кількості, і вона є хороша від хороших виробників, батьки частіше нехтують своїми обов'язками щодо того, як треба берегти своїх дітей від кору. І якщо ми зараз розглядаємо стан щепленості діток, які хворіють, в тому числі в селі Білки або, наприклад, в іншому якомусь населеному пункті, то це є діти не щеплені. В Україні є комплексна вакцина від кору, паротиту і краснухи КПК. Вона безпечна, ефективна і забезпечує тривалий захист, кажуть медики. Якщо з якихось причин ваша дитина не була вакцинована відповідно до календаря профілактичних щеплень, радять звертатися за консультаціями до своїх лікарів. Протягом 2 днів в Ужгороді розкидали отруту проти щурів. Дератизацію проводили на сміттєвих майданчиках та на берегах річки Уж. Як і для чого комунальні служби борються із гризунами – далі в сюжеті. На сміттєвих майданчиках по обидва боки Ужа та в ромському поселенні двічі на рік, весною та восени, спеціалісти проводять суцільну дератизацію. Цього року 3 бригади фахівців розміщували зерно з отрутою упродовж 2 днів. На боротьбу з гризунами влада міста виділила 96 тисяч гривень. Ми застосовуємо засоби такі, які мають сертифіковані і дозволені для використання в Україні, такі як Бромавіт або Бродівіт. Небезпечні для собак, для людей. І тому ми, коли в набережні обробляємо, то ми засипаємо ядоприманку безпосередньо, не просто сипаємо на траву, а у щілини ходи гризунів. У відділі благоустрою запевняють, що дератизація дійсно допомагає зменшити кількість гризунів у місті. Окрім того, за допомогою у боротьби зі щурами до міськради також звертаються мешканці будинків. Тут нас дуже багато зверталося мешканців міста Ужгорода. Ми їх направляли в санстанцію. От сьогодні приходила фахівець із санстанції, і вони почали сьогодні ще обробляти паралельно будинки житлові, де є звернення громадян. І хоч сам процес дератизації закінчився, але власникам чотирилапих слід бути уважними. Адже неживих щурів тільки на відкритих територіях будуть прибирати двірники.
Зниклу дворічну дівчинку розшукали у селі Обава Мукачівського району. Поліцію викликала учора жителька села. Жінка сказала, що її дворічна онучка гралася біля сусіднього будинку, а потім зникла із поля зору. На той час мати уже розпочала пошуки доньки. Шукати дитину взялися поліцейські, рятувальники, кінологи та жителі Обави. Через 2 години дівчинку розшукали у лісі за межами села. Граючись, вона відійшла від будинку та заблукала. Дитину оглянули медики, зараз її життю та здоров'ю загрози немає. Дівчинка знаходиться вдома із матір'ю. Через документи з неправдивою інформацією закарпатські митники вилучили автомобіль Volkswagen Tiguan. Ним їхав до України через пункт пропуску Ужгород наш співвітчизник. Як підставу для переміщення авто водій подав документи, в яких була вказана вартість машини – понад 150 тисяч гривень. Працівники закарпатської митниці ДФС провели звірку документів із митними органами Словаччини. Відтак встановлено, що вартість автомобіля – майже 279 тисяч гривень. Оскільки дії водія порушили митні правила, працівники пункту пропуску вилучили транспортний засіб. Крадіїв лісу затримали лісівники Ужгородського лісгоспу. Рейдова бригада виявила їх неподалік села Глибоке. 6 чоловіків серед білого дня рубали дуби та трилювали їх трактором до причепа. На місці лісівники виявили 2 пні та 7 колод. За підрахунками, об'єм незаконно зрубаної деревини склав майже 3,5 кубометри. Суму збитків лісове господарство оцінило у 10 400 гривень. Якщо раніше за зрубане дерево в лісі можна було відбутися штрафом у 85 гривень, то зараз розміри штрафів за це – від 255 до 510 гривень. Закарпатський обласний театр драми та комедії, нагадаю, у новому складі, презентував свою 2 виставу, яка вже приречена на успіх. Підтвердження цьому численні позитивні відгуки. Казку-мюзикл «Червона шапочка» першими побачили діти, а вчора на прем'єру потрапили і дорослі з різних куточків Закарпаття, адже вистава призначена для сімейного перегляду. Бачила її і наша Вікторія Василинець, тож подробиці уже за мить. Поки приміщення Закарпатського обласного театру драми та комедії на ремонті, театр свій прихисток знайшов в Велятинському будинку культури. Тут відбулись фінальні репетиції нової вистави та її передпрем'єрного показу. А також сама прем'єра казки-мюзиклу «Червона шапочка». Для нас було принципово вибір репертуару. Хотіли всі, щоб це був дитячий твір. Хотілося, друге, щоб він був пов'язаний з карпатськими казками, адже тут є село знамените Горінчеве. Я читав ці казки, які починаються словами «за горою», «за скляною» і так далі. І це нас окрилювало. Перша вистава як перший поцілунок, а друге вже починається життя і до неї ще більше вимог. Після Наталки Полтавки від нас очікували якоїсь дитячої вистави і вибір впав на «Червону шапочку», так як це казка дуже впізнавана, але водночас хотілося показати її якось по-інакшому, не, трошки незвичною і прив'язаною більше до нашої місцевості. Ми вибрали «Червону шапочку», написану в діаспорі, 2 авторами. Один зі Сходу, з Сумщини, Леонід Полтава, білетрист, радіожурналіст, історик, видатний патріот. І тернополянин Василь Безкоровайний. Клавір прийшов до нас в скайпі з Криму, з Сімферопольського театру, де є нащадки Безкоровайного. Режисер-постановник додає, поза як вистава призначена для сімейного перегляду, в ній присутня музика, впізнавана як бабусями та матерями, так і молоддю та дітьми. Нова «Червона шапочка» перейшла з жанру музичної казки в жанр мюзиклу та феєрії. В цій постановці відкрили і нові дарування. Бабуся рідна, лиш проснулася, я вже мерщій до вас біжу. А в лісі так чудово нині. Маленького глядача треба чим дивувати? Видовищами, так? От ми відштовхувалися від того, і тому сценографію, яку запропонувала нам Наталія Клисенко із Києва, передбачала ці насичення кольорів, звуків, відтінків різних. Оркестр став візитівкою вистав театру. Щодо гри акторів на сцені, то вона не перевершена, кажуть глядачі. Моя героїня дуже чудова, тому що вона втілення дитячої мудрості. Для того, щоб вжитися в роль, я дивилась за дітьми. І видаю те, що відчуваю дійсно. Тобто я не граю, я живу в цій ролі. Ну, не важко, бо в кожній людині десь живе вовк,
і заєць. І тому головне уловити цей момент, коли в тобі помирає тот вовк. Це має якби таку свою мораль вистава, що добро перемагає зло. На сцені всього задіяно більше десятка акторів, майже стільки складає і оркестр. Він вбиває вовка, він має бути мужній, сильний. Бо мені треба бути собою, мені навіть режисер казав, будь такий, як ти є в житті. Сьогодні в мене три ролі. Перший образ, який ви бачите, це фея карпатських ночей. Ми вводимо глядача в такий, скажімо, стан замріяності. Я ще граю Гуцулку, епізодичну роль. І третій образ, найчастіше з'являюся у образі Квітки. Актори діляться, вживалися в свої ролі напрочуд легко. Для нас це не просто дитяча вистава, це друга вистава театру, в якій театр стан відбувається, будується. Тож нова вистава театру «Закарпаття» відбулася, і вона вже є успішною. Вурда та бринза – головні продукти на столі майже кожної родини в гірських селах. Хоч роблять овечий сир господарі за одним і тим самим рецептом, та в кожного смак цього продукту відрізняється. Про секрети приготування найсмачнішої в селі Вурде розповіла моїм колегам пані Калина із Пилипця. Де в Пилипці можна покуштувати найсмачніший овечий сир, тутешні знають добре, відразу направляють до обійстя пані Калини. І тут якраз приготування Вурде в самому розпалі. Її треба мішати, щоб вона споду піднімалася вверх. І доки вона ся не підніме, доки щоб буде густа після цієї пінки. Керує процесом пані Калина, каже, за своє життя зварила не одну тонну вурди, а щоб продукт вийшов смачним, має значення кожна деталь. Ця щітка з яфин, зроблена з яфин. Із самого, як казати, з тих стебельців, і купочку зібрали, і зав'язали. І це віник спеціально для вурди. Це спокон віку, як робили, і як це залишило на теперішній час. Робить пані Калина все за рецептом дідів-прадідів. Варить вурду лише на відкритому вогні. 70 літрів, наприклад, 5 кілограм вурда. І для себе продаємо, хто бажає купити та й купляти. На перший погляд, в приготуванні овечого сира нема нічого складного, та насправді це процес клопіткий. У нас робить, собираємо паку, клягу такого із жолудочка молодого ягнятка, потім перетинаємо, а потім через 15 хвилин розколочуємо, і потім стоїть пів часу, знову то розколочено, потім собираємо в мішок. Тося собирає, забираємо в мішок, і так підвішуємо, щоб воно стікало так у мішкові. Овечий сир вміють робити всі члени родини, так само люблять його і куштувати. На столі це завжди традиційна страва. Це настоящий овечий сир, можна пробувати. Угу. Чим він відрізняється від іншого сира? Та це овечий, а коровлячий, то велика різниця. З самими вівцями, яких, до слова, у пані Калини аж 200, познайомитись нам не вдалося. Такий час вони на пасовищах. Вівці зараз пасуться. Просто вже ближче, сполонено, ближче вже до села. Зараз ужниця вже спустили, ближче до села вже, ніч вже велика. Протягом літніх місяців вівці живуть високо в горах, зараз кожного вечора повертаються додому. Зимою ранком вже немає до кошара, через вулицю нову тут на огород, а вечором наганяємо тут у хлів. Вони вже знають, куди стрибати. Одні сюди, вони вже знають свої місця. Хоч вівчарство ремесло і нелегке, каже пані Калина, та до важкої праці горянам не звикати. Цю традиційну справу своїх предків будуть продовжувати і надалі, та пригощати туристів унікальним натуральним та екологічно чистим продуктом овечим сиром. День захисника України в Ужгороді почнуть відзначати у неділю о 9 ранку. Заходи із нагоди державного свята проведуть на площі Народній. Спершу там вишукуються військовослужбовці, правоохоронці, прикордонники та рятувальники. До них звернеться голова обладміністрації Геннадій Москаль. Учні Закарпатського обласного ліцею із посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля складуть урочисту клятву на вірність батьківщині. До 16-ї години на Народній триватиме виставка військової техніки та озброєння. Закарпаття долучиться і до загальнодержавного святкування. Заходи із Софійської площі у Києві, зокрема звернення президента України, будуть транслювати.
Потім у супроводі оркестру та прапороносної групи із площі Народної центру міста рушить хода до пагорбу Слави. Там учасники заходу покладуть квіти до вічного вогню і могил воїнам, які віддали життя, захищаючи суверенітет України. Окрім того, вперше відбудеться покладання вінків та квітів до новозбудованого меморіалу загиблим бійцям АТО. Уже завтра в підсумковій програмі «7 днів» ітиметься про таке. Пам'ятаємо. Вдячність тим, хто боронить землю. Пенсійна реформа. Чого очікувати закарпатцям? За водою сотні мільйонів на водоканал. Занедбані колишні. Благоустрій, про який тільки говорять. Такими побачили основні новини 13 жовтня журналісти телеканалу «М-Студіо». Залишайтеся з нами. На все добре.